маю великий сумнів, тому що до сьогоднішнього дня, скільки разів ми не піднімали питання з колегами про створення ТСК щодо діяльності Національного банку і голови Національного банку Гонтареві, ніяк це ТСК вони не сформовують і не хочуть це робити. Я зібрав підписи, ми подали постанову, її прийняли, але номер не присвоїли, а потім мені вернули з поясненням, нібито в 2015 році є рішення регламентного комітету, якщо нема всіх представників, тоді ми тимчасову слідчу комісію не маємо права реєструвати. Хоча я це приймав порушення норми закону про регламент 85 статті. Тому я це не вірю. Але я тільки закінчу, якщо вашу дозволу. Я тільки коротко. Я хочу сказати, що реально дірка в бюджеті цьому закладена астрономічна. Про це ніхто не говорить. Ви тільки скажіть, що 50 мільярдів наперед зібрали вже податків і це не виплачених, до речі, податків за повернення ПДВ. Вже 50 мільярдів. 120 мільярдів на обслуговування державного боргу закладено в бюджеті. Це саме 17 мільярдів по приватизації. 10 мільярдів так званої спецконфіскації, якому році тільки ви зібрали 148 тисяч гривень, а закладаєте 10 мільярдів. Розумію, що цей бюджет нереалістичний, цей бюджет буде тягнути за собою інфляцію. Ви тільки хочете покривати за рахунок друку емісії гривні, і тих, що 8%, що ви заклали, це реальна неправда і брехня. Українці втратять набагато більше. А пенсіонерам, наголошую, підняли, вдумайтесь, на 50 гривень пенсію. Не на 10%, це буде на 2% 50 гривень, а не 10%. Тому не треба брехати, а до нормально порахуйте співвідношення. Дякую.